У Сумах пройшли штабні тренування з практичним відпрацюванням заходів захисту населення при виникненні надзвичайної ситуації, пов'язаної з хімічною аварією. За легендою навчання, внаслідок ракетного удару військ Російської Федерації на хімічно небезпечному об'єкті сталася розгерметизація ємності з аміаком. Тривога, сповіщення йде про хімічну небезпеку. Сигнали спецтехніки, вони рухаються у епіцентр надзвичайної ситуації. Це команда штабу, команда якого за лічені хвилини прибуває в бункер і керує роботами по ліквідації. Доповіді мають бути швидкі, координація з усіма підрозділами по секундах. Вся інформація стікається до керівника штабу. Остаточне рішення за очільником громади. По евакуації можете приступати до відповідні вказівки давати і приступати до виконання даних робіт. По поліції, по забезпеченню, все зрозуміло. Тобто приступаємо, зараз віддавайте відповідні накази. В цей же час надзвичайники і військові працюють в епіцентрі небезпеки. Люди у спецзахисті, ведеться розвідка. В штаб постійно доповідають для прийняття рішень про подальшу ліквідацію надзвичайної ситуації, щоб запобігти гибелі людей. В реальних умовах так не буде, але під час навчань в епіцентрі подій і сумський міський голова Олександр Лисенко, і голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. На місці вивчають ситуацію і в деталях отримують доповідь про можливості служб технічного оснащення, зокрема пересувного пункту управління ДСНС. Інтернет-зв'язком, IP-телефоном, обичним зв'язком, радіостанціями. Це автомобіль, це всім забезпечує. Ми можемо за допомогою квадрокоптерів підніматися до місця ліквідації і моніторити обстановку, скажімо так, з повітря. І це все онлайн транслюється на монітори. Як в пресувку управління, так і в штаб з ліквідації. Тобто як буде йти хід ліквідації, все можна спостерігати, так, якщо так. Треба допомога, але втрутитись, ви відразу реагуєте. Штаб так, приймає так. Рішення. Паралельно ведуться роботи по евакуації населення. Колони автобусів все чітко і злагоджено. Вулицями з гучномовців попереджають людей про хімічну небезпеку. Паралельно працюють медики, швидка допомога і Червоний Хрест. Передбачено розміщення людей по безпечних місцях. Координує всю роботу стаціонарний штаб на чолі з головою Сумської громади Олександром Лисенком. Мета цього заходу, цього тренування, цих навчань – це було збереження життя і здоров'я кожної людини. Тому ми ще раз тренуємося, тому ще раз налагоджуємо співпрацю, злагодження з усіма структурами, хто приймає участь в аварійно-рятувальних роботах, в ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка може виникнути, тому що, ще раз наголошую, це були тренування, які стосувалися саме хімічної небезпеки, але й небезпеки можуть бути і іншими. Але ми цим штабом працюємо по всім випадкам, які виникають або можуть виникнути в надзвичайній ситуації різної причини і різних наслідків. Сьогодні можу сказати, що ми ще раз це зробили, мені сподобалося, що ще раз потренувалися, мені сподобалося, що наші працівники, які в деяких ситуаціях, можливо, не так професійно ще діяли там місяць-два-три тому або рік-два тому, а зараз вони вже, по-перше, злагоджено, по-друге, що вони вже спокійно реагують, по-третє, вони чітко, результативно приймають самі рішення. Це або евакуація і місце збору людей. Це, наприклад, в тому числі робота і квартальних, це робота і Червоного Хреста, це і наш соціальний напрямку працівники, і медичні працівники, і безпосередньо профільний відділ цивільного захисту населення, звичайних ситуацій. Це також органи співпраці з поліцією, наша муніципальна безпека, управління муніципальної безпеки. І дійсно заступники міського голови всі були присутні сьогодні, і вони також показували свій рівень, тому що ми кожен повинні мати можливість замінити один одного. Керівник штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій ці кілька годинні тренування коментує так. Штаб спрацював, і всі співробітники штабу, всі групи, які були включені в штаб, вони спрацювали позитивно, оперативно. Це для мене особисто це була нова функція, але я вважаю, ще раз повторюю, що всі спрацювали позитивно, злагоджено насамперед працювали, все добре.
На навчання у 5 етапів час розтягнувся на години, хоча при реальній загрозі розрахунки дієвості – секунди і хвилини на прийняття рішень і виконання. Але для цього і тренування, каже очільник області, щоб мати час на засвоєння дій. Ми залучили на це навчання не тільки розрахунки штабу і ліквідації наслідків міста Суми, а і керівників з районів, керівників з інших громад, які побачили, як це має відбуватись в їхніх громадах. Тобто вони зараз вже зрозуміли весь процес, і що треба зробити підготовчо, що треба в виконавчий період робити, як взаємодіяти з ДСНСом, як взаємодіяти взагалі з громадами і службами, які є в тому чи іному місті. Тому в цілому я рахую, що сьогодні була позитивна, дуже позитивна, я позитивно оцінюю сьогоднішній захід, тому що, по-перше, штаб керівництва ліквідації міста Суми, він вже провів своє бойове злагодження, такий використовуємо термін «бойове злагодження». Державна служба надзвичайних ситуацій разом з військовими, вони в легендній обстановці, але вони теж виконали свої завдання практичні по ліквідації наслідків. Всі служби аварійні, які сьогодні існують в місті Суми, вони теж показали злагодженість в своїй роботі. Ну, а стосовно недоліків, хто не працює, той не помиляється, тому є над чим ще працювати. Очільник Сумської громади Олександр Лисенко в свою чергу конкретизує, які він особисто побачив недоліки або недопрацьовані моменти під час навчань по ліквідації хімічної загрози. Сьогодні, наприклад, по зв'язку у нас три напрямки були зв'язку, але між собою вони не були скоординовані. Це є проблема. Два ми скоординували при виконанні робіт по ліквідації. Одна лінія зв'язку у нас залишилася все ж таки без відповідного регулювання. Зв'язок був складний. І в цьому треба також і матеріальна потреба. Я думаю, будемо готувати пропозицію на сесію, щоб збільшити кількість радіостанцій все ж таки для працівників штабу, тому що ми сьогодні відчули те, що якби така ситуація була не поодинока, якби десь в місті сталося 2-3 надзвичайні ситуації, то нам не вистачило б тої кількості радіостанцій по-простому, не вистачило б зв'язку між нами усіма. Тобто сьогодні ми справилися з цією ситуацією, але 2-3 одночасно буде проблема. І також ми сьогодні ще раз ми деякі проблемні моменти по забезпеченню транспортом також відчули, тому що тут швидке реагування, воно рятує життя і здоров'я людей. Відтак, ймовірну небезпеку відпрацювали, слабкі місця знайшли, мобільні штаби оцінили. Сумська міська територіальна громада має знати, при будь-якій ситуації головне – без паніки. Допомога і захист буде.